Знущання старшокласників довели 11-річну школярку до самогубства. Така попередня причина трагедії, що сталася учора по обіді в Івано-Франківську. Дівчинка проживала в одній із квартир цієї багатоповерхівки. Прийшовши зі школи, вона звела рахунок з життям. Дітей було встановлено про те, що дівчинка вчинила самогубство в квартирі, в коридорі, в шафі купе. На перекладині повісилась на паску від халата. Ілона, так звали повішену, покінчила із життям, коли вдома нікого не було. Її тіло виявив брат, котрий повернувся зі школи. Він та батьки шестикласниці від коментарів відмовляються. Була можливість цієї дівчинки не врятуватися, тобто якщо б спрацював десь інстинкт самозбереження. Тому що це не було наскільки високо, щоб дитина не знаходилась там вище власного росту. Там було так, що вона була на півсидячому положенні. Загибла навчалася в одній зі шкіл, розташованих в спальному мікрорайоні. Її однокласники не стримують сліз. Що саме довело Ілону до самогубства, школярі розповідають не на камеру. Дівчинка того дня конфліктувала з двома восьмикласницями. На перерві розказала, що бачила, як вони цілуються в коридорі. Чутки про це дійшли до дівчат. Вони влаштували для малої справжню розбірку. Це були і висловлювали нецензурними словами, і за волосся дівчинку цю тягали. Тобто був сам конфлікт, і там не було спричинення тілесних ушкоджень, тому що на дитині немає жодних тілесних ушкоджень, але таке, я б сказала, якесь приниження було. Одну з дівчат забрали батьки, іншу опитують міліціонери. Педагоги шоковані, адже старшокласниці з благополучних сімей. Одна з них – лідер за характером, однак особливою агресією не вирізнялася. У міру своєї, скажімо так, імпульсивності, в міру своєї такої прагнення стати лідером у всьому, показати, що вона є старша від всіх інших. Тут, звичайно, що були такі прояви у дитини. Але сказати, щоб вона проводила, чи мала постійний такий вплив на всіх учнів школи, я цього не можу сказати. Інцидент у школі та самогубство дівчинки нині розслідують правоохоронці та спецкомісія обласного управління освіти. У тому, що сталося, вони частково звинувачують педагогів, адже ті не догледіли за своїми вихованками. То всі пишуть формальні фрази. Діти гуртувалися групами, значить відбувалося десь спілкування і більше нічого такого. Нас, звичайно, це тривожить, отакі формальні фрази. І формальні фрази навіть дитини 9 класу, яка в той час чергувала, і цей момент десь виникає занепокоєння. За фактом доведення до самогубства 11-річної школярки розпочато кримінальне провадження. Якщо доведуть причетність восьмикласниць, яким по 14 років, їм світять заходи виховного характеру. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.